Я зараз пояснюю всім тим, хто бачить вже в цьому зраду, що хтось очікував, що сьогодні скажуть, що Путін і його найближче оточення військове винно в цій трагедії. Насамперед, самий головний аспект того, що ми сьогодні всі чули під час звіту, це документальне підтвердження, що військова професійна техніка, яка обслуговувалась російським професійним екіпажем російської регулярної армії, зайшла з території Росії, зайшла на територію окуповану, яка контролювалась проросійськими бойовиками, терористами, здійснила постріл, який привів до жахливої трагедії. Після цього повернулась на територію Росії. І все це свідчення того, що Росія несе повну кримінальну юридичну відповідальність за цю трагедію. Пане, і за ту війну, сказали, і за окупацію України, частини української території. Все це стане підґрунтям для того, щоб потім не всі почули, що наступний етап, який очікується після оголошення... Буде розслідування що, далі. Що, розслідування далі не тільки буде, що генеральні прокуратури різних країн вже далі будуть формувати ту вже на підґрунті офіційно задокументованих цих доказів. Це дуже важливо, що це все зібрано до, вибачте, купи, це систематизовано, все має документальне підтвердження. Це вже, ми все це чули, ми все це знали. Ми, Україна з першого дня заявляла про те, що вона абсолютно має чітку позицію, яку вона жодного разу не змінювала. Росія змінила, мабуть, версії 15 або 20, що це було, або льотчики, або українці, або там інопланетяні, все хто завгодно, але не Росія. Вони розуміли, що це дуже серйозне для них обвинувачення. Каддафі і Лівія, коли вони збили свого часу літак, коли міжнародне суспільство об'єдналось, були накладені надзвичайно суворі санкції, які там призвели, по-перше, до виплати за кожного загиблого по 10 мільйонів, що призвело там щось 2,5 мільярда виплат з сторони Лівії. Так це ще і санкції, які будуть накладені. І врешті-решт це призвело до загибелі і покарання лідера.